На об'єкті будівництва транспортної розв'язки у двох рівнях на автомобільній дорозі М21 поблизу Бердичева роботи виконані на 85%. На даний час вже влаштовано шляхопровід у другому рівні транспортного пересічення. Також забезпечено проїзд у напрямку Вінниця-Житомир під шляхопроводом. Облаштовані під'їзди та замінений дорожній одяг на під'їзді з боку Бердичева. Згідно з договором, роботи повинні були закінчитися в кінці грудня цього року, але у зв'язку з тим, що певний обсяг робіт, їх масштабність передбачали трошки більше часу, це саме влаштування насипу та його ущільнення для того, щоб якість робіт була на найвищому рівні. Роботи будуть продовжені із настанням тепла, буде проведено влаштування асфальтобетонного покриття та влаштування дорожнього одягу на лівоповоротному з'їзді.